Вітаю всіх на каналі Let's Play Українською, з вами Алекс, і сьогодні ми подивимося на гру під назвою Wargame Red Dragon. Ця гра являє собою стратегію у реальному часі, а точніше її піджанр Wargame. Ну а конкретно Red Dragon охоплює період з 1970-х по 1990-х років і присвячена протидії країнам Варшавського договору і НАТО в часи Холодної війни. Ми подивимося кампанію, відразу скажу, що я лише знайомлюся з цією грою, але у ній є величезна особливість у цій грі. Як бачите, у ній є українська локалізація, при цьому ця українська локалізація присутня в Steam. Хоч і існує чимало недопрацюваних там помилок, але наявність української локалізації – це величезний плюс. Ну і також варто зазначити, що зроблений переклад фанатами гри, а розробники лише додали його офіційно в гру. Отже, тут у нас є 5 кампаній, і ми спробуємо зіграти в одну із них, а точніше ту, яка в нас розповідає про найраніші часи. Тобто 1979 рік, кампанія за Китай, називається «Битва ведмедя з драконом». Я думаю, по назві вже багато хто зрозумів, що у нас буде відбуватися. У розпалі в'єтнамсько-китайського конфлікту СРСР зосереджує війська на кордоні з Китаєм, маючи намір втрутитися у війну на боці В'єтнаму. Чи може китайська влада дозволити собі чекати, поки її розтрощить могутній північний сусід? Або ж їй варто завдати удару першою? Ну, ось як бачимо, трішки є помилки у перекладі. Ну, сподіваємося, звичайно же, що вони будуть з часом виправлені, і ми побачимо ідеальну локалізацію чудової гри. Відповідно, ми гратимемо за Китай проти Радянського Союзу. Ну що ж, почнемо. November 3rd, 1978. Vietnam and the USSR sign a mutual defense treaty aimed at containing China's influence. December 25th, 1978. 2 months later, with Soviet support, Vietnam launches a full-scale invasion of Cambodia, China's ally. January 1, 1979. Deng Xiaoping meets Jimmy Carter, seeking American support against Vietnam. February 15, 1979. China terminates its 30-year-old Treaty of Friendship, Alliance, and Mutual Assistance with the USSR. February 17, 1979. China invades Vietnam and warns the USSR not to interfere. February 1979. Nonetheless, the USSR sends warships and naval troops to Vietnamese waters and calls in mechanized troops to the Sino-Soviet border. Late February 1979. With its offensive bogged down in Vietnam, China realizes it can't afford to let the USSR get the upper hand and stab it in the back. March 2, 1979. Taking advantage of the absence of a main naval squadron and the incomplete buildup of Soviet forces, the PLA launches a surprise attack. Their objective? Seizing and destroying the main Soviet supply base at Vladivostok. Товариш командир, наші інформатори твердо переконані, що СРСР планує напасти протягом найближчих тижнів. У зв'язку з цим Політбюро ЦК КПК прийняло рішення про превентивний удар і захоплення стратегічних радянських портів. Потім, якомога швидше починайте атаку, і Владивосток буде нашим ще до того, як супротивник схаменеться. Тоді братський народ КНДР зможе протягнути нам руку допомоги. Тепер ваше завдання – продовжити наступ на схід у напрямку кавалерів, зберігаючи контроль над Владивостоком. Ця операція повинна зайняти не більше 18 днів. Настійно рекомендую вам захопити довколишні аеродроми і розмістити на них нашу авіацію, і позбавити супротивника переваги у повітрі. Товариш Джао Ян, вам є що додати? Дякую вам, товаришу командир. Хочу нагадати, що бронетанковий полк, що становить авангард ваших сил, потребує перегрупування. Ну а тут бачимо, знову ж таки, не перекладено, хоча тут нам просто сказано, що ми можемо атакувати піхотою або на наступний день з підтримкою танків.
Ну що ж, ось така у нас глобальна мапа. Стратегічна. Наші війська знаходяться ось тут. Нас Китай. Північна Корея. Ось, а тут у нас Радянський Союз. Частина наших військ знаходиться на воді, тобто флот. Ну, а основні сухопутні війська, які доступні на даний момент, знаходяться ось тут. Що ж, у нас є аеропорт, але у нас немає авіації, тому давайте перше, що ми зробимо. Ось тут у нас є очки довіри, завдяки яким ми можемо розгортати бойові групи. Ось, значить, давайте ми додамо собі авіації. Авіації, у нас є можливість додавати північно-корейську авіацію. Ну і, звичайно, китайську. Ми візьмемо нашу, китайську. Ось, думаю, по одному загону бомбардувальників і винищувачів розташуємо. Так. Наше зараз буде завдання, окрім того, що захопити Владивосток, це захопити ось цю територію, Кравцовка. Тут ворожі війська вже знаходяться, які захищають цю територію. Ну а ми, відповідно, будемо виходити звідси. Отже, відправляємо наші загони. Танковий загін. Ось, ще один загін. І останній з розвідкою. Ну і авіацію для підтримки. То відправляємо усіх відразу у бій, не затримуючи ситуацію. Після цього у нас є можливість розпочати атаку. Давайте подивимося. Отже, тактична карта, після того, як ми завантажуємо бій, ось, у нас з'являється тактична карта. Ми розташовуємося ось тут, тут ми висадимося. Ось ці міста ми повинні захоплювати, тобто точки, які на даний момент належать ворогу. Наші війська, які ми можемо розгорнути, ось тут позначені. Підтримка, піхота, от літаки, все, що у нас є кількість. І тут ворожі сили. Ну, думаю, що все непогано, непогано. І ми розпочинаємо бій і спробуємо щось зробити. Отже, ось у нас є якраз і уже і тактична карта, уже не стратегічна. Ми можемо перемкнути в режим, який нам показує все в загальному. Всі міста, які тут доступні. Тут у нас інші сектора, які ми отримуємо доступ до них після того, як зможемо перемогти у цій битві. Ось, а тут нас взагалі можна приблизити практично до мінімуму, подивитися навіть на ландшафт. Тобто гра така об'ємна, якщо сказати. Ми розташовуємось ось тут. Так, у нас є один загін. Відразу ми його так і залишимо. І у нас є бали розгортання, які ми будемо використовувати для того, щоб розташувати свої війська. Отже, для початку нам потрібні піхотинці. Піхотинці, як би це не звучало. Піхотинці, давайте розташуємо 4 загони ось тут. Ось ще 4 загони ось тут. Ще 4 загони. 4. Ще сюди. Головне не перестаратися, розрахувати свої наявні ресурси. Розвідників. Обов'язково розвідку додамо. Розвідники відразу ось тут. Так, ну і розвідника одного сюди. Чудово. Далі нам потрібна обов'язкова підтримка. У нас є ось ці YW-304, тобто 82-мм самохідні міномети, які на даний момент у нашій армії складають єдину міні-артилерію. Більше нічого в нас не доступне, і тому на них покладається велика надія. Так, і залишається у нас ще авіація.
У нас є винищувачі і є бомбардувальники. Давайте ми винищувачами, так? Головне розрахувати 60, так, нормально. 4, навіть 5 винищувачів. Бомбардувальники, ну, навіть не знаю, чи будемо їх брати. Ось краще, напевно, піхоти ще взяти. Ще сюди підкинути. Ось, і ще є в нас можливість. Можна, в принципі, і одного бомбардувальника. Давайте візьмемо ще одного бомбардувальника. Хоча у нас не вистачає сил, 90 потрібно. Ну, тоді піхотинців набрати ще. Ще 3 загони. Все, чудово. Отже, у нас, як ви розумієте, зараз була пауза. Після того, як ми натиснемо кнопочку «Почати бій», бій розпочнеться. Ось тут у нас є бали. От, після того, як в одній з сторін бали завершиться, бій буде завершено. Ну і ми розпочинаємо бій. Ось, відразу висаджуємо тут загін для того, щоб захопити цю територію. Ось, тому що захоплюється тут все піхотинцями. І відправляємо свої загони на швидкому марші вперед. Розвідка. Ось у нас пішли БМП. Полетіли. Відразу також давайте авіацію відправимо. Щоб була розвідка і з авіації. Проходимо. Так, авіація у нас літає. Поки що ворога не видно. Розташуємося у цьому густому лісі. Тут хлопці також атакують. Пересувається швиденько. І бачимо ворога. Бачимо ворога, тому швидесенько вивантажуємо наші загони. Ох-ох-ох-ох-ох. Де наша авіація? А ну давай, швидесенько. Також підтримка, підтримочка, швидесенько. Сюди. Так, хлопці, вивантажуємося. Противник тут, як бачимо, активно намагається атакувати. Ми спробуємо допомогти нашим хлопцям. Там у них взагалі якась артилерія. Зараз ми їх вичистимо. Піхотинці. Підходимо поближче. Густий ліс. Добре. Тут ми зачистили. З іншої сторони що? Нібито все тихо. Просуваємося далі. Давай ще підтримку. Сюди. А то вони розбивають трішечки нашу техніку. Просто випалює землю все. Добре. Здається, тут це непогано у нас завершилося. Відправляємо ближче ще одного літачка. Подивимося, що у нас там робиться. Ну, а наших хлопців, гробців, підсуваємо поближче. Все тихо і спокійно. Чудово. Отже, висаджуємо наших піхотинців. Ось. Ну і пішли уже пішки. Бачимо, там у нас ворог, так? Давайте запустимо підтримочку. Авіацію закинемо сюди. Хлопці, швидесенько проходимо. Пішла артилерія.
Нормально, все, випалило. Тут у нас ще піхота. Давай ще літочки всюди. Все, випалили. Нормально. Нормально. Авіація спрацювала. Прекрасно. Ну і наші піхотинці підходять до якогось населеного пункту. 70% балів ми вже набрали для перемоги. Ось і зараз піхотинці ще тут позачищують. Я сподіваюся. Ну тут я навіть не знаю, чи вартує туди заходити. Ось. У нас там ще якісь БТРи. Що, ще артилерію закинемо. Декілька залпів. По задосяжністю ось туди максимум доходить. Якраз нормально там у них БТРи летять. Тут у нас підтримка техніки. Ну і все, все, перемога. От так у нас відбулася ця перемога. Без особливих, можна сказати, проблем. Повна перемога. За 4 хвилини 58 секунд бій був зупинений, оскільки втрати противника перевищили допустимий рівень балів. Ми здобули повну перемогу, оскільки кількість очок знищення противника на 30% менше допустимого рівня. Як підсумок, війська противника звернулися до втечі після нищівної поразки. Наші сили отримують 2 бали бойового духу, тобто повна перемога, і втрачають 1 бал згуртованості, оскільки у них виявилася втома. Ну а сили супротивника втрачають 1 бал бойового духу і, відповідно, бал згуртованості. Можемо побачити повністю всю статистику, хто загинув. Загальна тактична карта. Ось. Ну і перемога на цьому. Противник відходить із цього району, ну а ми готові до просування далі. Звичайно ж, якщо вам сподобалася дана гра, і ми продовжимо. Тому не забувайте коментувати, ставити пальці догори, робити репости. Ну і якщо дійсно не вам сподобалося, то ми обов'язково продовжимо. А на цьому я буду прощатися. Дякую, що дивилися. З вами був Алекс. До нових зустрічей. Бувайте!